это моя сумка с кормом. Я ее всегда ношу. Потому что, ну, просто вдруг мне надо будет покормить котика или кого-то. Це 5-річна Софія Фуртус. Із перших днів повномасштабної війни дівчинка допомагає безпритульним тваринам. Каже, годує їх та передає корм для запорізьких притулків. Просто вони дуже красиві і милі. От якогось я котика бачу, то одразу його кормлю. Хочу, щоб всі тваринки були нагодовані. Мати Софії Маріана Фуртус розповідає, любов до тварин у їхньої доньки майже з народження. А на свою першу зарплатню у театрі дівчинка придбала корм і передала до притулку. Я працюю в театрі, що в мене я граю в Тарасу в снах, і мені дали зарплатню, і я вирішила допомагати тваринам. Ми побачили, що це її захоплює, тобто вона любить допомагати. Це не тільки там тварин стосується, та і люди, і почали підтримувати це її захоплення. Ну, тому що такий актив під час війни, дитина хоче щось робити на благо. Маріана Фуртус каже, загалом допомагають 5 притулкам у місті. Корм купують за власний кошт. Також відкривають збори і отримують допомогу з-за кордону. Все це вам. Дякую. Оцих собачок будемо кормити, да? Привозити їду. Отак, як Софійка привозить. От, не забуває нас, привозить там їжу собачкам. Собак багато, от, і ми багато що вивозимо з сірої зони, з Оріхова, Гуляйполя, мали такмачки, от, треба корму багато. Ну, порядка 250 – це у притулку, і ще на перетримках стільки ж десь. Також Софія разом із батьками передає корм через рятувальників та волонтерів до прифронтового Оріхова та годує тварин після ворожих обстрілів міста. Її мати Маріана каже, 22 березня після чергової ворожої атаки донька знайшла кота на прізвисько «Пірат» і повернула його власниці. Це коли прилетіла ракета в будинок, там багато хто з тварин повтікали з квартир. І коли ми приїхали його годувати туди, сьогодні з татом знайшли кішку. Ми почали опитувати там всіх, хто живе в цьому будинку, і так сталося, що знайшли власницю цієї кішки. Вона була така щаслива, що ми її знайшли, і тато з Сонею віддали і передали, повернули господарям цю тваринку. Софійка каже, мріє ще допомагати військовим, зокрема передавати корм на позиції для їхніх улюбленців. Планів багато, ми будемо і надалі допомагати і притулкам, як Соня каже, і ЗСУ, тому що все, що ми робимо, ми наближаємо нашу перемогу і підтверджуємо нашу силу і єдність. Єлизавета Бастирєва, Владислав Кещук, Суспільне, новини Запоріжжя.